Рівно рік тому проект «Говорить Великий Львів» вийшов вперше в ефір. Ми створили найбільший майданчик Західної України, де не лише політики спілкувалися, а на наших трибунах були глядачі, які також могли задавати запитання та реагувати на вислови наших основних спікерів. Нам було складно? Ні, ми навіть не могли це уявити, що через рік ми не зможемо робити програму в тому форматі, який ми задумували. Адже епідемічна ситуація втрутилася, і ми не можемо запрошувати у студію глядачів. Ми зменшуємо кількість наших спікерів для того, аби дотримувати соціальної дистанції. Ми працюємо у масках, хоча це не зовсім телевізійний формат, але тим не менше ми розуміємо, в який ми час живемо. І зараз основним ворогом усієї України є вірус COVID-19. І не лише України, а й цілого світу. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик Заходу України. Доброго вечора усім нашим глядачам. Вітаємо гостей у нашій студії і представляємо їх. У нас є Руслан Кошулинський, народний депутат України 7-го скликання, віце-спікер парламенту цього ж скликання. Вітаємо Оксану Юринець, народного депутата України 7-го скликання. Восьмого, перепрошую. Також у нас є Тарас Стецьків, народний депутат України кількох скликань. Вітаємо Тараса Батенка, чинного народного депутата. І Олег Синютко, також чинний народний депутат, «Європейська солідарність» теж з нами. Сьогодні чимало тем ми будемо піднімати в нашому ефірі, адже окрім того, що в Україні коронавірус, і ми всі в першу чергу слідкуємо за цією монотемою, чимало подій відбулося, в тому числі пов'язаних з розвитком епідемії, це і прийняття ринку землі, це і багато інших законів, які ухвалив парламент. Але починаємо все-таки з COVID-19, і давайте подивимося останні найважливіші новини, як епідемія просувається, а на жаль, вона таки просувається Україною. Кількість хворих на коронавірус у світі вже наближається до мільйона. Упродовж доби додалась ще 77 тисяч інфікованих. Найбільше хворих у США – майже 190 тисяч. Президент Трамп застеріг американців, якщо ті не дотримуватимуться карантину, зараз то на піку поширення епідемії померти від коронавірусу може чверть мільйона жителів штатів. Другою країною за кількістю хворих залишається Італія. Там, за словами медиків, епідемія досягла свого піку і дещо пішла на спад. Тим часом поруч у Іспанії хвиля інфікованих тільки зростає. За добу від вірусу загинуло 950 людей. У сусідній з Україною Польщі 2000 хворих. Жорсткий карантин тут триватиме ще 2 тижні. А от Чехії кількість уражених COVID-19 заледве перетнула позначку 3000. Втім, свої кордони на замку країна триматиме ще понад місяць, до 11 травня. Тим часом кількість хворих на COVID-19 в Україні стрімко зростає. МОЗ уже підтвердило 804 випадки хворих на коронавірус, 11 з них у Львові. Епіцентром спалаху цього тижня став Монастирський район у сусідній Тернопільщині. Там кількість хворих сягнула більше сотні. Серед інфікованих освітяни, чиновники, 32 медики та навіть голова ОТГ. Найбільше хворих і далі у Чернівецькій області – 143 людини. Та на Київщині – 223 пацієнти. Водночас із Києва втекли понад півсотні евакуйованих з Балі та Катару українців. Вони мали бути на 2-тижневій обсервації у столичному готелі. Тих, хто залишився, МВС взяло під посилену охорону. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков припускає, що карантин можуть продовжити майже до літа. Бо за прогнозами урядовця, пік спалаху хвороби в Україні припаде на Великдень. Що ж, така неприємна ситуація, і в першу чергу у Тернопільській області. Зараз з нами вже на прямому зв'язку є Володимир Труш, голова Тернопільської ОДА. Чекаємо також на скайп-зв'язок з Андрієм Старохом, міським головою Монастирського, який, власне, не лише знаходиться в епіцентрі такого спалаху COVID-19, він і сам інфікований. Отже, пане Володимир, поки ми чекаємо на зв'язок з паном Андрієм Старохом, до вас перше запитання. Яка зараз ситуація на Тернопільщині? Тому що багато повідомлень про доволі серйозну паніку, яка, ну, в тому числі і в першу чергу в Монастирському районі відбувається. Що зараз? І як лікарі реагують? Тому що, знову ж таки, чимало повідомлень, що лікарі не готові, вони намагаються взяти відпустку, звільнитися і так далі. Що зараз на Тернопільщині? Доброго вечора всім. Ну, ситуація на Тернопільщині десь є така, як і в цьому світі, і в Україні, скажімо, до пандемія COVID-19 в світі країни не готові, не то ми будемо говорити про нас.
Але десь воно вирішується це питання на рахунок лікарів, які недовольні. Ви вчора, напевно, вже всі бачили ролик вчорашній. Тобто з того ролику була тільки один лікар, не лікар навіть, а водій швидкої, так? В якому було звернено, що не вистачає засобів індивідуального захисту. Насправді засобів індивідуального захисту є зараз в достатній кількості, є, скажімо так, практично майже в кожній лікарні тижневий запас. Щодо сьогоднішнього дня, ну він нас трошки виявився спокійнішим, тому що було зроблено стільки заборів, аналізів, скільки можливо, тобто до 200 в день крутимо, і мало є виявлено. Я вже не хочу оголошувати, результати будуть офіційні після 22-го, але день сьогодні спокійніший був, ніж вчора точно. Дякувати Богу. Давайте послухаємо звернення тернополян і от потім повернемося до розмови з вами. Місцева влада не справляється. Ми просимо допомоги і підтримки. Ми не можемо справитись з коронавірусною інфекцією голими руками. Нам потрібні захисні маски та костюми, тести, ліки, рукавички, окуляри. Ми врозумачі і рукавичок, респіраторів, захисних костюмів катастрофічно мало. Станом на 30 березня 47 осіб інфіковано, 25 осіб з яких це є медичні працівники. З часу спалаху коронавірусу першими прийшли на допомогу волонтери. Влада довго замовчувала ситуацію. Наші медики, які першими зустріли коронавірус, не мали ані масок, ані костюмів, ані інших засобів захисту, ані лічу. Пане Володимире, якщо чуєте мене, це звернення, про яке ви говорили, це мешканці Монастирська, який, власне, і люди, яких постраждали, і медики серед тих людей також були. Тобто, ви вірно кажете, що багато медиків по всій Україні зіткнулися з тим, що спочатку не було ані там масок, костюмів і всього решта, що потрібно для того, щоб боротися з цією епідемією. Але все ж люди звинувачують в основному владу за те, що вона замовчувала спочатку, тобто не було якихось офіційних звернень від вас, не було якогось заклику навіть допомогти, якщо це було потрібно. От як ви собі це пояснюєте? Чому так виникло? Де була допущена помилка? Ну, дивіться, я не знаю, чому має бути помилка. Перший день мого призначення на посаду голови Тернопільської ОДА, так, у нас виявлений був перший випадок COVID-19 зафіксований. Зразу ж вночі, десь 15-12, зібрана була комісія по надзвичайних ТЕБ ТНС. І прийнято рішення про введення надзвичайної ситуації по Тернопільській області. І з того дня почався відлік інфікованих на COVID-19. Тому я не можу зрозуміти, що влада замовчувала в той час і як замовчувала. У нас є лабораторно підтверджений перший випадок в день мого призначення. Це було рівно, ну скільки, тиждень і 4 дні тому. Візьмемо наступне питання щодо цього ролика. Так? Звертаються жителі Монастириська, які звичайні жителі, це не медики. Ситуація у медиків зовсім інша. Є зараз в інтернеті також і гуляє ролик, де медики дають самі ж спростування цьому ролику, тому що вони насправді забезпечені на сьогоднішній день. Візьмемо кількість шевелів, 6 чи 5, нехай буде, як всі розказують, 5 шевелів, які є в лікарні Монастирській. І жоден з них не використовується, тому що немає потреби. Ну, тоді я не можу зрозуміти оцього ролика, зрозуміти правильно. Один ШВЛ, як всі розказують, він не є панацеєю для лікування. Ну, добре, це а чим ви тоді це пояснюєте? От чому так? Чому такі ролики з'являються? Чому люди про це заявляють? Як ви для себе, які пояснення маєте? Це є чиста політика. На кожній, на біді, на радості є політичні акції. Вони будуть витягуватися. Тобто є можливість пропіаритися, про, скажімо, покритикувати владу, плюс чи мінус, але це є політика. Але тут я вважаю, моя особиста думка, що ця політика вже грається на грані з життя. Тобто люди, політики починають вже бавитися людськими життями, що недопустимо є. Тому краще би задумались ті, хто роблять такі ролики. Абсолютно погоджуємося з такою думкою. Якщо справді цей ролик маніпулятивний, ну маніпуляціям зараз в цей час напевно місця не має бути. Андрій Старух з нами також на зв'язку, міський голова Монастирська, де ситуація найскладніша. Пан Андрій, сьогодні з'явилася також в соцмережах інформація з ваших слів, що доволі складна
ситуація є в Монастирську. Багато хто панікує, багато закладів, від яких залежить безпосередньо життєдіяльність міста, зачиняється, попри те, що вони можуть працювати. Розкажіть про цю історію, наскільки вона є правдивою і яка зараз ситуація в Монастирську? В Монастирську ситуація непроста, враховуючи кількість захворюваних і враховуючи те, що значна кількість медиків перебуває зараз на ізоляції, на карантині. От. Що стосується шевелів, тут є дві правди. Перша правда дійсно те, що в цей момент не потрібно, саме на цей момент, для даної кількості хворих, такої кількості апаратів. Тому що я читав годину тому звернення одного з лікарів нашої лікарні до громадськості, який каже, що ще не використовуються всі навіть наявні апарати штучної вентиляції легень. З другого боку, ми всі розуміємо, що при зростанні кількості захворювань їх може не вистачити. Тому на цей момент достатньо, а якщо, не дай Бог, буде велика кількість важких хворих, тоді може виявитись недостатньо. А як загалом настрій в селі, як люди себе поводять? Ось ці ролики, які з'являються. Голова облдержадміністрації вашої заявляє про те, що це все політика. Тобто він вбачає в цьому якісь от, ну, політичні ігри в тому числі. Як ви це оцінюєте? Я розцінюю це з двох позицій. З одного боку, громадськість використовує всі можливі засоби, щоб було більше матеріальних ресурсів на боротьбу з пандемією. З іншого боку, елемент політики теж завжди є присутній в таких справах. Як зараз забезпечення вашої лікарні? Тобто підсумуйте нам, що є, чого нема, чого ви побоюєтеся? Ну, знову, опираюсь на слова лікарів, тому що я два дні вже перебуваю на самоізоляції. У мене вирісне також виявили дане захворювання. Читаю. До речі, на даний час ШВЛ не задіяний. Двоє пацієнтів користуються кисневими концентраторами. От. Всього в нашій лікарні знаходиться 19 хворих та 8 в тернопільській лікарні. Решта хворих переносить хворобу в легкій формі вдома на ізоляції. Лікарня нині готова до обслуговування шпиталізованих. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору коштів. Наш лікар, відомий місцевий хірург Василь Ференц, авторитетна людина, яка пише правду. Пане Андрію, а скільки ще готова ваша лікарня прийняти? Тобто є 19 зараз, які лежать. Скільки ще? Питання непросте, тому що я бачу, як ті самі талії людей на коридори ставлять. Питання, як їх ставити, в яких кількостях. Це питання непросте, тому що перепрофілювали хірургію, перепрофілювали нашу реанімацію під ці справи. Це, мабуть, питання до лікарів, в якій кількості і яка кількість лікарів готова ту самі ШВЛ обслуговувати. Це непроста техніка, її не може будь-хто взяти і вільно використовувати. Пан Андрій, ви сказали також складну і для себе, в першу чергу, новину, що ви є також інфікованим COVID-19. Пан Андрій зараз налагодяться. Пане Володимир, якщо ви так з нами є, голова Тернопільської облдержадміністрації, я все-таки вам тоді задам це запитання. Скільки готова ще монастирська лікарня прийняти хворих? Тобто зараз є 19. Зрозуміло, чого бояться люди? Вони бояться ще збільшення кількості потенційних заражених ковідом і що їх, ну, не буде де лікувати. На сьогоднішній день прийнято рішення, одне єдине і правильне, що Монастирська районна лікарня стала госпіталем для лікування COVID-19. Тобто всі наявні в них палати, які є по стандартах, де може лежати одна людина, будуть використані під прийом, якщо буде потрібно, важких хворих, середніх і важких. Але враховуючи, що в Монастирському районі є значна кількість людей, які інфіковані, і процентів 90 з них переносять хворобу легко, в легкій формі і не потребують госпіталізації. Тому місць в лікарні на сьогоднішній день, знову ж таки, говорю на сьогоднішній, є достатньо. Є від 13 до 19 хворих перебуває в лікарні завжди. І наскільки мені лікарі доповідали, ще до 40 людей, я не можу сказати точної цифри, тому що палати перекваліфіковуються і зараз наразі. Тому немає зараз. Я не розумію, от ви чули думку лікаря, так, що зараз є достатньо всіх і засобів, і шевелів.
нас скоро буде. Ну, це не лікар, це був сільський голова, він з нами є. Дивіться, я просто, розумієте, ви мусите знати ці цифри як чиновник, тому що, ну, це важливо. Тому що лікарі кажуть, що там в них ще 10 людей і все, вони більше в лікарні не будуть мати де прийняти. Ви кажете до 50. Тобто не будемо в ці цифри всі, ну, якби, знаєте, з вами сперечатися, ви будете одне казати, я інше. Я просто хочу до вас донести, що якщо така ситуація сталася, то ви маєте якісь, очевидно, зробити висновки з цього. І по відношенню до інших районів, от що зараз є зроблено з вашого боку? Зроблено що? Ну, які висновки ви зробили? Ви не знаєте, скільки є потенційно місць в лікарні до кінця? Монастирські лікарні до 40 місць, які можуть прийняти правильно, то згідно протоколу, до лікування COVID-19 важкохворих. На сьогоднішній день є 5 ШВЛів. І нам потрібні будуть лікарі-анестезіологи, які можуть правильно заінтубувати оцей ШВЛ. Сам по собі апарат не лікує, так? Кількість хворих, які можуть перебувати в лікарні, я озвучив. Якщо є десь, я погоджуюсь з головою міста, так, з мером, що при необхідності будуть визначатись додаткові місця, де ще можна буде ставити. Добре, я вам дякую. Зрозуміла ця позиція. Ну, до пана Андрія, він з нами на зв'язку. Ви самі сказали, що ви інфіковані цією страшною хворобою. От останнє запитання. Я розумію, що вам його часто задають журналісти з інших каналів. Як ви себе зараз почуваєте? Пан Андрій, до вас запитання, якщо ви нас чуєте. Як ви себе просто зараз почуваєте? Я вас не чую. Взагалі. Ну що ж, судячи з, ну, ми все-таки, попри те, що пан Андрій інфікувався, він включився, і судячи з зовнішніх ознак, він на самоізоляції, відповідно, він не госпіталізований, і ми можемо говорити, що нема поки що складної форми протікання захворювання COVID-19. Дуже багато зараз розмов про те, що карантин потрібно посилювати. Ось вчора вже Кабмін про це почав говорити, що на вулиці не можна ходити більше як вдвох, і ці засоби мають посилюватися далі. До пана Синютки перше запитання. Як ви гадаєте, нам потрібен ще більш жорсткий карантин? І якщо так потрібен, то чи здатна держава взагалі контролювати дотримання мешканцями суворих і жорстких мір карантину? Ви знаєте, якщо б у мене була можливість запитати голову Тернопільської обласної державної адміністрації, то я задав би йому два запитання. Перше запитання, чи є в аптеках міста Тернополя, Монастириськ, Бережан чи будь-якого іншого райцентра, я вже не кажу про менші населені пункти, елементарні маски, коли б кожна людина могла прийти, купити і забезпечити собі безпеку. Ми всі знаємо відповідь на це запитання, що цих елементарних речей голова ОДА, до речі, чує, він немає в жодній аптеці. І друге питання я хотів би задати голові обласної державної адміністрації, чи отримали медики Тернопільщини обіцяну і прийняту в українському парламенті ухвалу про те, що медики повинні, оскільки вони сьогодні на передовій, як мінімум подвійну заробітну плату. До речі, пан голова є на зв'язку. Я думаю, що він дасть відповідь на перше і друге запитання. А потім, якщо можна, інший коментар. Звичайно. Щодо першого питання, масок і засобів індивідуального захисту по аптеках, а також антисептиків, з цього тижня ситуація набагато покращилась. Появилися як маски, появляються вже, так? Епізодично в аптеках, так і антисептики. Даруйте, пане голово, але я вас переб'ю. Ви людина, напевно, молода, але, напевно, пам'ятаєте Радянський Союз. Там було таке дуже хороше слово, притаманне тільки радянській владі. Викинули. От і таке враження, от ви зараз говорите, не треба, щоб вони епізодично появлялися. Треба, щоб елементарні засоби захисту були постійно. Інакше говорити про будь-яку безпеку – це просто лукавство. Ну, зрозумійте правильно, що коли товару не було взагалі в аптеках, а зараз він появляється, я вважаю, що це є плюсова, краща тенденція. Тобто ми йдемо до кращого, а не до гіршого. Зараз ви прекрасно знаєте, що є заборонено експорт масок, відповідно, а також засобів індивідуального захисту чи антисептиків. Є урядом прийнята ця постанова, правильно? І тому через це зараз збільшується український виробник, який надає в аптеки відповідно свою продукцію. Ну, надіватись не буде куди. Мусили ми пройти цей період. Пане голово, неправильно. Тому що ми пропонували, щоб
заборону на експорт зробили, тільки про це почали говорити в Китаї і в інших державах про появу. І уряд, ми вже знаємо сьогодні про лист, який скеровувався від імені керівника РНБО на вищих керівників держави про таку заборону, про потребу такої заборони. На превеликий жаль, спочатку вивезли, і Україна, окрім біди, стала ще посміховищем для Європи, коли прем'єр-міністр однієї з країн з насмішкою говорив, що українські можновладці пропонували за готівку придбати ті необхідні речі, які вироблені в Україні. Тому я би краще от про ці заборони нічого не говорив. Тому що, якщо ви збирали ТЕБ-ЄНС, комісію з надзвичайних ситуацій, то ви знаєте, що в державних резервах ці речі повинні знаходитися. І чому їх там немає, я би дуже хотів, щоб цим врешті-решт зайнялись правоохоронні органи. Я думаю, в свою чергу, що правоохоронні органи дадуть відповідну оцінку даним фактам. В майбутньому. І ми ще про це почуємо. Пане Володимире, ще коротко про зарплати було до вас запитання. Давайте вже будемо відповідати і рухаємось далі. Прийнято рішення не те, що 200%, 300% можливо доплатити медикам, які залучені до COVID-19. А медики отримали хоча б 200%, не кажучи вже про 300. От люди реально отримали ці кошти? Ви ж знаєте, що дуже багато медиків звільняються, йдуть у відпустки, знаходять інші способи, тому що за 3,5 тисячі гривень піддаватися такій небезпеці, там правильно чи неправильно, це їхнє рішення. Але я думаю, що для них це аргумент, коли вони отримують 3,5 тисячі і йдуть на передову боротьби з хворобою. Вони ж не отримали цього. А те, що рішення прийнялося, так рішення прийнялося ще місяць тому. Слідка, мені не вам пояснювати, ви прекрасно знаєте механізм роботи державної машини, що за один день прийняти рішення, на це потрібен час. Потрібен достатньо тиждень-два часу, щоб відповідні субвенції спустити з державного бюджету на районні, на місцеві бюджети. Я правильно про це говорю? Правильно? Пане голово, неправильно ви говорите, бо я як людина, яка має досвід і випробування вашої посади, хочу вам сказати, що достатньо одного дня, щоб зробити казначейський розпис, другого дня для розгильдяйства, для того, щоб його затвердити, і третього дня, щоб перерахувати кошти. Повірте, я це точно знаю. Дивіться, ви вже нарахували 3 дні. Як правило, показує історія, це і до тижня часу. Тому зараз медикам, відповідно, ми вступили з 1 квітня в другу частину реформи медичної, зрозумієте правильно, тут все накладається одне на одне, але медики точно отримують ці доплати до 300%, хто залучений до COVID-19. Пане Володимире, дякуємо вам. Ми будемо за тим стежити, справді, чи медики отримують. Насправді, от те, що говорить голова Тернопільської ОДА, це ж стосується не лише Тернопільщини. Це стосується всіх областей. У нас у Львові є маски в аптеках. Що, надзвичайний стан введено? Тут, знаєте, запитання Наталі. Не до них. Масок немає в нас. У нас мирний час. У нас немає пандемії. Мирний час. Тобто теж так само, як немає війни. Немає, все нормально. І тому всі працюють у відповідності до мирного часу. Тому що не можна було вводити. А як же? Все. І він працює, казначейство працює у відповідності. Що ви маєте на увазі, пане Руслане? Тобто треба було якось по-іншому? Щось мало би зараз вводити? Відповідальність центральних органів влади під час оголошення надзвичайного стану повністю беруть на себе. І починаючи від підняття подорожчання продуктів, закінчуючи підняттям коштів в аптеках на засоби захисту і закінчуючи державними регуляторними актами, починаючи від, як мають гроші ходити день, два чи три, в той момент всі оці протоколи знімаються максимально швидко, мають бути все виконані. Цього немає. Тому вони ніхто не переживає. І що буде найцікавіше, колись. Так, пане Руслан, от у нас є графіка про те, як українці ставляться до більш жорстких мір карантину. Дивіться, 43% опитаних українців виступають, власне, за більш жорсткі заходи забезпечення карантину, ніж зараз. 40% українців вважають, що вже ці заходи є цілком адекватні ситуації. 9% вважають, введено занадто багато непотрібних обмежень, тобто це меншість, і лише 1% ніяких обмежувальних заходів взагалі не потрібно. 43% – це ще не більша половина опитаних, але тим не менше, майже половина опитаних за те, щоб аби заходи посилювалися. Пане Стецький, ви підносили руку. У мене два коментаря з приводу теми, яку ми обговорюємо.
Я, в принципі, розумію логіку новопризначеного міністра охорони здоров'я, який говорить про необхідність посилення карантину. Він, очевидно, виходить з того факту, що епідемія в Україні порівняно з іншими країнами не досягла ще такого рівня, вона не є на початковій стадії, піку ще немає. І він прекрасно розуміє, я так вважаю, як і виконавча влада, що довший час українська економіка довго карантину не витримає, вона просто ляже. І тому він йде по шляху посилення карантину. Не запровадження надзвичайного стану, що з моєї точки зору було би неправильним, це би нам просто колапсувало економіку, а він посилює карантинні заходи. Це є перша обставина. І тут я вважаю, що в цілому вони діють правильно, моя точка зору. А другий мій коментар стосується теми антисептиків, ви підняли. От я підняв статистику, от в Україні є 80 спиртових заводів, працює 10. От якщо б попередній уряд Гончарука, який вже бачив, як розгортається пандемія в інших країнах світу, вчасно зорієнтувався, вишукав би ресурси і запустив хоча б половину спиртових заводів, то Україна не тільки би мала сировину для антисептиків, для внутрішніх потреб, ми могли б ще експортувати цей спирт, допомагаючи іншим країнам. Ні попередня влада, ні цей уряд Шмигаля на це чомусь не звертає увагу. Ми ж елементарно, це є наш той ресурс, який Україна спокійно могла б використати для того, щоб хоча б в одному сегменті забезпечити свої потреби. Тарас Батенко, вам слово. От ми говорили з головою облдержадміністрації, і він сказав про те, що ці всі заяви людей, які є ролики, які вони пишуть в соцмережах, звертаються, це все-таки політика. Тобто, очевидно, хтось ними керує, чи ці люди ж не є самі політиками, наскільки я розумію, це звичайні тернополяни. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Тобто, от що відбулося, на вашу думку? Людей дуже багато страху, люди мають замало інформації, люди мало вірять владі, недовіра до влади зростає. Ми бачимо з останніх соціологічних опитувань, і люди шукають відповіді, не можуть їх отримати, от і все. Тому, коли ми в парламенті приймаємо ті чи інші рішення, друзі, ми переконуємо Голову Верховної Ради про те, що приймайте ті рішення, які нас не роз'єднують, а об'єднують. Приймайте консенсусні рішення, які би врятують економіку і зроблять все, щоб спинити, стримати, в всякому разі, цю коронавірусну хворобу сьогодні. А ми сьогодні бачимо, що політика так само грає свою роль, і вона грає роль в парламенті, вона грає роль і серед політичних діячів поза парламентом, і в адміністрації, в офісі президента і так далі. І очевидно, вона має місце і на містечковому рівні, і ми це бачили на цьому прикладі. Очевидно, що лікарі повинні бути серед тієї першої категорії, які повинні отримати вже і негайно доплати, тому що лікарі звільняються. Перелік цих категорій лікарів має бути розширені. Вони ж не всі. Ми зараз готуємо поправки до бюджету, поправки до прийнятого закону про те, що там фельдшерів так само дописати, тому що фельдшери ж не попали в категорію. Але не керівників пошти, які не керівників, безумовно, десятки мільйонів, а ну, просто тих людей, взагалі, які в полі ризикують життям, по суті. Ганьба, я вважаю, що ганьба всій нашій вертикалі влади, які не могли досі навести питання заробітними платтями, значить, преміями і так далі. Очевидно, що ми будемо допрацьовувати і питання секвестру, тому що це вже більш глобальне питання, до якого ми підходимо, в який спосіб ми будемо далі жити. Що залишиться з нашої економіки? Скільки країна взагалі витримає в режимі карантину, який не працює? У нас не працюючий карантин. Його треба було б зразу вводити на молекулярному рівні, до молекулярного рівня, щоб стримати все і не пустити ефект північної Італії чи Іспанії, де зараз вона горить. Або ж, відповідно, розуміти про те, що ми тоді, в принципі, не повинні вводити взагалі обмежуваних якихось заходів, а хай економіка працює, просто виділити категорію старших людей, які мають категорію цієї опікуватися, щоб вони не виходили з дому, і хай всі працюють. Але в даному випадку ми обманюємо самі себе. Ми не ввели обмежених заходів, коли секретар РНБО сказав, що ми припиняємо авіасполучення, тому що ті десятки тисяч людей, українців, які повернулися сюди в Україну, ніхто ж не пішов на обсервацію, друзі. У нас ж реально картина може бути суттєво гірша. Ми і кордони закривали, і через день все одно люди приїздили. Кордони ще досі закриваємо, і чартери ще досі літають. Ну, ми самі себе дуримо в цих відношеннях. І у нас була дискусія навіть у мене з головою Офісу президента паном Єрмаком, коли ми серйозно займалися питаннями дискусії на предмет порядку денного парламенту. Коли нас переконували, голосуйте за землю, тому що ось треба ж 5-7 мільярдів отримати, давайте банки туди впхаємо, тому що вимога МВФ і так далі. Я розумію, що ми дійдемо, але нас влада дурить, розумієте? І це показує, це статистика сьогоднішня соціологія, чому люди виходять і записують такі звернення, тому що вони сьогодні не довіряють
тим заходам, які сьогодні вживаються на вищому рівні. Ну, ося, власне, також графіка. Чи успішна українська влада в запобіганні економічних труднощів? 17% успішна, 57% не успішна. І також є графіка про те, чи як думають українці. 40% українців думають, що влада успішна в протидії епідемії коронавірусу, 48% притримуються думки, що не успішна. Перед рекламою завершальне слово для Оксани Юринець. Дивіться, ми дійсно сьогодні згадуємо і розуміємо, що опинились на передовій лікарі. Але треба говорити відверто, що ті лікарні, які не є, наприклад, інфекційними, багато кого з них пропонують іти за власний рахунок у відпустку. Ми розуміємо, що з 1 квітня стартувала другий етап реформи, і ми розуміємо, що деякі лікарі взагалі пропонують відмовитися взагалі від зарплати, не те, що мати будь-яку. Знаєте, побутувало такий жарт, ніби щоб сиди вдома, щоб тебе не інтубував гінеколог, офтальмолог, можливо, в кращому випадку. Тому що насправді тих людей передової, новоствореної передової через коронавірус, буде зростати потреба. Тому сьогодні поважати і розуміти, і шанувати кожного лікаря, який готовий стояти на цій обороні, має бути дуже свідома і місцева влада, і центральна влада. Однозначно, що всім разом треба згуртуватися до розуміння, я безпечний довкола себе і безпечні всі. Якщо хтось в цьому випадку буде вважати, що його це мене, його це не мене. І ми бачимо по Києву, і бачимо щоденні звернення мера Кличка, і ми розуміємо, що цю небезпеку і крик кожного, звернути на це увагу, що від кожного сьогодні залежить дуже багато. Від протертої там клямки, від вдітих рукавичок чи маски. І ви це показуєте навіть на своїй передачі кожного разу, виховуючи сьогодні інший спосіб вже культури, який має бути між людьми. Ми сьогодні маємо дуже небезпечно те, що маємо, не знаємо, скільки в нас є часу, але ми, коли, знаєте, говоримо про те, що Україна забезпечувала багато країн Європи масками, ми маємо зрозуміти, а це навіть не маски, це респіратори спеціальні, бо вони є якісними, їх хотіли мати в своїх країнах. Треба зрозуміти, що цей час дасть можливість їм їх знову виготовити. Ми маємо розуміти, що сьогодні перепрофілювання багатьох виробництв, навіть у Львові, ви знаєте, що багато хлопців, бізнесменів, хлопців, науковців, я тільки їдучи сьогодні до вас, забирала спеціальні щитки для лікарів, які попросили. Це їхні винаходи, які вони зараз швидко придумують, намагаються допомогти убезпечити лікарів. Ми маємо страшні випадки Івано-Франківську, до дві перинатальному центру породілі загинули разом зі своїми дітьми. Ми розуміємо, що сьогодні не лише лікар-інфекціоніст має бути захищений, тому що в районній лікарні, як ми кажемо, там є лікарі, які не є військового профілю. Це будь-який лікар зараз є підручним, і він швидко мусить себе навчити надавати допомогу. Але давайте ми їм допоможемо. В свою чергу, кожен, хто може, захищає себе, свою сім'ю і не робить тих зайвих шастань по Львову і біля себе, і не робить тих променадів, знаєте, за готуванням цін на базарі, а намагається зробити все, усвідомити, що це вся наша спільна відповідальність. Там немає градації ані соціального статусу, бідний ти чи багатий, воно може досягнути кожного. І сьогодні тільки свідомість і культура може допомагати нам вистояти цей етап і зрозуміти, яким чином ми маємо його пройти. Він є дуже складний, але давайте будьмо розумні і чинимо правильно в тій ситуації, яку сьогодні отримала Україна і весь світ. Маємо звернення міністра охорони здоров'я. Його екстрене звернення. Буде цікаво послухати, що він каже. Пане Олеже Василенко, я таки задам вам це запитання і хочу вашу думку почути про посилення заходів карантину. Що ви вважаєте? Того, що є зараз, достатньо? І чи правильно влада діяла, вживши такі заходи? Чи нормально на це реагують люди? Тому що ми бачимо, що все одно на вулицях менше, але люди є. Як ви вважаєте? Я переконаний, що карантинні засоби і заходи точно потрібні, тому що ми сьогодні не маємо ні в Україні, ні в світі лікарств від цієї хвороби, і тому обмеження спілкування, обмеження контактів – це, звичайно, ті речі, які точно можуть покращити ситуацію. Чи достатньо тільки карантинних засобів? Звичайно, що цього недостатньо. Ми можемо нарікати на всі попередні дії влади. Я переконаний, що, напевно, не варто ще раз говорити в цій аудиторії про відсутність багатьох засобів захисту, особливо для лікарів, не робить честі чиновникам, коли вони кажуть, м'яко кажучи, так, неправду. Але мене найбільше хвилює те, що у нас до сьогоднішнього дня не запропоновано чіткий і послідовний план заходів. З одного боку, щоб унеможливити розповсюдження хвороби, що є надзвичайно потрібно. З іншого боку, щоб вплив на економіку хвороби був якнайменший. Тому що сьогодні ні для кого не секрет, що в багатьох людей засобів не просто для існування, для виживання залишилося не так багато. І ми прекрасно розуміємо, що
зараз дуже багато підприємств, вони стоять на роздоріжжі, і одна із доріг – це звільнення працівників. Держава точно повинна захистити саме цих людей. Тому що, ну, даруйте за такий, можливо, екстраординарний вислів, але яка різниця, від чого людина помре? Чи вона помре від коронавірусу, чи вона помре від голоду? І одне, і друге приводить до непоправимого. Тому це складне порівняння, пане Олеже, але справді. На превеликий жаль, сьогодні держава, сьогоднішня влада не запропонувала цілу ланцюжку заходів. І те, що відбувається в парламенті, ми повинні бути чесними, що перше, закон, який був прийнятий, це закон, який спонукався опозицію, щоб влада все-таки його розробила. Потім двохтижневе мовчання, знову опозиція піднімає лемен з цього приводу і спонукає владу до прийняття рішень. Влада знову відмовчується. Засідання Погоджувальної ради, де, власне, тоді Порошенко, як керівник Європейської солідарності, демонструє і пропонує заходи. Робоча група, пропрацювання протягом декількох днів, новий закон. І знову ми бачимо мовчання після цього. Ну, ви про який закон зараз говорите? Ми говоримо про закон про коронавірус, умовно скажучи, який був проголосований, до речі, одноголосно в стінах парламенту, і який був наступним кроком. Але і знову ми бачимо, от понеділок, завтра п'ятниця. І за весь цей період жодних нових пропозицій зі сторони влади, окрім обмежувальних. Давайте слухати обмежувальних... міністра охорони здоров'я, можливо, він щось в цьому зверненні і каже. Обмежувальних заходів – це занадто мало, і це не є єдино правильна дорога. Максим Степанов, міністр охорони здоров'я України, його звернення до українців. Добрий день. За перші 3 дні роботи я отримав тисячі звернень, скарг, пропозицій і запитань. Здоров'я найважливіше для кожного. А зараз це не просто турбота про себе та близьких, а ще і переживання на тлі пандемії. Я впевнений, аби ефективно підтримувати українців, Міністерство охорони здоров'я має бути відкритим та зрозумілим. Тому зараз швидко про те, що ми вже зробили. Найголовніше. Ми затвердили єдиний державний протокол лікування для хворих на COVID-19. Ми зробили це за 2 дні. І вже зараз всі медики країни отримують чіткий алгоритм лікування хворих. На жаль, від цього вірусу немає щеплення або ліків. Більш того, не застрахований ніхто. І кожен може захворіти. Але багато країн, що стикнулися з цим невидимим ворогом раніше за Україну, вже мають ефективне напрацювання у боротьбі з хворобою, що викликана новим коронавірусом. І ми встановили стандарт лікування, який базується на досвіді цих країн. Лікарі, я звертаюся до вас. Перш за все, я дякую вам за відданість справи, за вашу силу і мужність у порятунку людських життів. Я знаю, ті проблеми, з якими ви стикаєтесь щодня, їх безліч. Я дякую, що ви звертаєте нашу увагу на ті питання, які необхідно вирішувати першочергово. На жаль, за декілька тижнів нам не вдасться побудувати сучасну медичну систему. Але ми не відкладаємо це у довгий ящик. Ми паралельно працюємо над реформою. Що ж до сьогоднішніх викликів, то всі сили кинути на їх вирішення. Медики первинної екстреної допомоги. Ми деталізували список лікарів, що отримують підвищення оплати, і винесли його в наказ. Звичайно, ви на передовій цієї війни. Звичайно, ви маєте отримувати ці підвищення, і ви їх отримаєте. Медичні працівники, що працюють в неукомплектованому штаті, без належного захисту та підтримки. Ми працюємо цілодобово, щоб ви могли працювати захищеними та в нормальних умовах. Я зайшов в міністерство, де ми поки що все реалізуємо в ручному режимі, керуючи всіма процесами в реальному часі, налагоджуючи і відновлюючи зв'язки між різними напрямами та медичними установами. Це велика відповідальність. Адже зараз немає нічого важливішого, ніж люди,
їхнє життя та здоров'я. За це ми боремось цілодобово, крок за кроком, вирішуючи проблеми. Найважчі тижні попереду, але я впевнений, що згуртувавшись, український народ переможе будь-яку напасть, у тому числі і коронавірус. Тільки разом ми можемо зменшити руйнівні наслідки від пандемії. І останнє. Шановні українці, заради вашої ж безпеки ми посилили карантинні заходи. Залишайтесь вдома. Карантин – це не канікули. Це війна з невидимим ворогом. І ви перша лінія захисту. Максим Степанов, теперішній міністр охорони здоров'я. Будемо відвертими, там щось такого нового, сенсаційного він не сказав. Про це багато хто говорить. Знаєте, мені от, якщо говорити про лікарів, знаєте, вони мають лишатися на своїй роботі, вони мають працювати за кілька тисяч гривень, а при цьому міністри міняються. Був Ємець, зараз став Степанов. Ну, дай Боже, щоб Степанову вдалося. Перед тим, що була Скалецька, але змінився уряд. Знаєте, мені здається, що у лікарів також можуть бути певні думки, що... Знаєте, міністри не впевнені в своїх силах, то що їм говорити? Оксана Юринець. Знаєте, просто вас дивляться звичайні львів'яни, і в них є свої наболілі проблеми. І вони пишуть, якщо будете говорити про карантин, будь ласка, озвучте проблему мамів. Я думаю, це важливо. Неможливість купити, наприклад, дітям весняного взуття, тому що за зиму вони виросли. Або навіть закриті дитячі майстерні, при тому, що, наприклад, відчинені прокат велосипедів. І ломбарди багато, сьогодні. Багато, до речі, дурниць є зрештою у всьому цьому карантині, тому що ми не всьому можемо собі дати раду. Пані Оля Посипанко, львів'янка, яка просто пише про звичайне наболіле. Навіть не просить відкрити мені магазин, а каже, а можливо цю майстерну взуттєву, де працює один працівник, і йому можна передати і забрати це взуття. То ми маємо за якийсь певний час навчитися розуміти, як швидко приймати ці рішення. Буквально 2 дні тому було звернення ректора Львівської політехніки Юрія Бобола, який є керівником ректорів всіх вишів. Ви знаєте, стан навчання сьогодні, він є онлайн для багатьох студентів, так само і багато шкіл так працюють. Ми маємо зрозуміти, що багато тих мамів, батьків, вони є медиками, вони є державними службовцями, вони ходять на роботу. І ми маємо зрозуміти, яким чином сьогодні організований має бути цей процес їхньої життєдіяльності в місті чи в країні. І от, власне, тих звернень дуже сильно потребують якихось певних правил. Не просто сидіть вдома, а яким чином ти, виходячи з цієї хати, повертаючись, яким чином ти маєш це організувати. Коли в тебе 3 дітей і вони онлайн займаються, повірте, не в кожній сім'ї є по 3 комп'ютера, щоб вони могли мати до цього доступ. Я знаю, що дуже багато звичайних наболілих проблем виникають не лише просто, як лікувати коронавірус, як виходити чи заходити з хати, а елементарна організація за якийсь певний період часу вичерпання ресурсу, як то харчових продуктів чи чогось іншого, воно буде виникати. І тому, як організовувати цю роботу, я думаю, що тут дуже багато буде залежатися від злагоджених дій багатьох гілок влади, не лише медицини, про яку ми будемо говорити з вами і говоримо від щодо карантину, і взагалі пересування окремих громадян. Руслан Кошулинський, Тарас Батенко, висловлюємося ще на цю тему, і потім переходимо вже до політичних рішень в парламенті, які були в понеділок. Що мені врізалось в ухо, виступів голови обласної державної адміністрації, міністра охорони здоров'я. От я тільки прийшов, лишень 3 дні. Угу. Нагадаю державним службовцям і політичним діячам, з огляду на те, що міністр – це політична посада. Безперервність влади. Ви не прийшли. Влада не буває таку, я прийшов. Все, ти несеш повну відповідальність за свого попередника, точно такого самого, члена однієї команди влади. Тепер друге слово «влада». Дуже часто, і звучало, що це є війна сьогодні з пандемією. От в мене єдине запитання. Слово «влада», воно є неособлене. Мене запитання, хто сьогодні в Україні несе персональну відповідальність за цю війну? Хто взяв на себе відповідальність? Це є міністр охорони здоров'я, це є головний санітарний лікар, це є прем'єр-міністр, голова парламенту чи президент. Хто, до кого я маю, як громадянин України, ставити свої претензії за невиконання? Ось у чому є річ. Всі вони в якійсь мірі. Опа, значить ніхто. От тут є базова проблема. Ніхто сьогодні в Україні не несе персональної відповідальності за боротьбу. А ви почули у зверненні міністра. Це війна. Тому якщо міністр каже, що це війна, то як він має сказати, я беру на себе відповідальність. Я знаю, як вийти з цієї ситуації. Хто, до кого люди мають апелювати? Нема до кого. Тому ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Всі зразу, надзвичайна ситуація. Хто має понести відповідальність за підняття цін в магазинах?
хто має понести і так далі. І я ще одну ремарочку, що зараз, про що зараз не говорять, і сьогодні це актуально як для Львова і для інших міст. І сьогодні ця проблема вже порушена в інших країнах, але до нас вона дійде. На превеликий жаль, це сміття. Про це зараз поки що ніхто не говорить. Вивезення сміття. В час пандемії проблема сьогодні в країнах Сполучених Штатів Америки, Іспанії відмовляються вивозити сміття, з огляду на те, що люди хворіють, заражаються сміттям, і в нас може виникнути точно така сама проблема. Я просто порушую це питання на телебаченні. Надіюсь, що очільники і міста, і області нас почують. По цьому питанню треба думати, категорично думати, з огляду на те, що можуть бути дуже негативні процеси. Тим паче тепла частина. Що може бути, знову ж таки, медичні препарати, як вони утилізовуються. Ясно, що є протоколи, але сьогодні... Сотні масок, які утилізовуються. Саме так, про це треба вже говорити, про це дзвіночки треба робити. І знову, це говорить, умовно кажучи, громадськість, але не влада. Ось у чому. І знову запитання, хто буде нести персональну відповідальність? Дякую. Знаєте, от ви сказали, що ми на війні, існує така футурологічна версія, що карантин навчить все людство до того, що Міністерство охорони здоров'я будуть працювати за принципами Міністерства збройних сил і будуть проводити також навчання і так далі, тому подібне. Буде в них резерв, якого не вистачає. Ніхто біологічну зброю не відміняв? Так, ну але це на майбутнє. Тарас Батенко, завершуючи першу частину нашої програми, і далі переходимо до політичних рішень у Раді. Знаєте, стільки викликів, які сьогодні стоять перед нашою державою. Дай Боже, щоб ми з ними справилися, вийшли достойно і залишилися державою і нацією, як єдиним цілим. Це перше. Ви знаєте, я вчора передивився соціологічні опитування. Знаєте, що мене серед того, що найбільше вразило? Це статистика стосовно людей, які призналися, скільки вони, який процент тих, які проживуть за ті статки, які вони мають, хоча б місяць. 63%. Це страшні цифри, 63%. 16% людей сьогодні втратили роботу вже. Сьогодні вже безробіття, це зараз, за цей місяць часу, це порядка півмільйона наших громадян. А що буде далі? Це тільки початок цього карантинного періоду. Сьогодні ми вже зараз ініціюємо, друзі, зміни до існуючих законів про те, що нам треба переглядати споживчий кошик. І нам треба змінювати ставку ПДВ на цей споживчий кошик першої необхідних соціально значущих товарів. Так, як це зробила Польща, так, як це зробили інші наші сусіди. З 20% до 7% чи до 5%. Інакше просто нас будуть голодні люди на вулиці. Ми не справимося, наша економіка не справиться з цим викликом, сьогодні соціальним бунтом, перед яким ми сьогодні стоїмо фактично, друзі. Це не менш серйозно, ніж ті заходи, які сьогодні вживаються урядом щодо стримання стримування коронавірусу, який сьогодні набирає темпів по всьому світу і, зокрема, по Україні.